Доброго ранку, триває ранок на Алтаві, і зараз будемо говорити про досить серйозні теми, але вони є дуже важливими. І надзвичайно актуальними, шановні друзі. Так, до нас завітала Крістіна Криженко, піар-менеджер благодійної організації «Світло надії». Доброго ранку. Доброго ранку вам, раді вас вітати. Сьогодні, нагадай, Катю, будь ласка, сьогодні наші телеглядачі. Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами, і саме на цю тему ми зараз поговоримо з нашою гостею. Так, Крістіно, є і побутує думка, власне, серед пересічних, не тільки полтавців, взагалі українців, да? Ну що там гепатити, да? Так би мовити. Хтось з ними перехворів там у дитинстві, зокрема, там, наприклад, да? І потім здається, що в дорослому віці нічого нікого не зачепить. Не зачепить. Зокрема, це стосується, звісно ж, там гепатитів А чи Б, наприклад, да? Але, як свідчать, знову ж таки, лікарі, да, то є не найстрашніше. Да, і статистика, то є не найстрашніший гепатит, да, виявляється. Чи як? Ну, взагалі, розкажіть, будь ласка, да, так розкладіть по полицям. Да. Розпочнемо з того, що багато хто думає, що гепатит він є, там є якісь підвиди, і в принципі все з цим зрозуміло. Воно десь там, воно десь далеко, і мене в жодному разі не чіпає. Це через що? Через банальне незнання. Є гепатит А, це хвороба немитих рук, про які всі багато знають, можливо, хто перехворів, є гепатит Б, про який знають трішки менше, але все ж таки. І гепатит С, про який знають мало, всі думають, що це виключно стосується споживачів ін'єкційних наркотиків і можна десь там заразитися статевим шляхом, але в будь-якому випадку це не я. Що ви? Я сучасна людина, я слідкую за своїм здоров'ям. Так, все нормально, у мене ж чисті руки, то гепатит С. Насправді Україна десь з 2000-х років вже має епідемію. Раніше вона була прихованою. Тобто до 13-го року це була прихована епідемія, коли хворіло близько 3% людей, це вже можна вважати епідемією. Але з 13-го року якби ситуація стала набагато краще, стали з'являтися програми з лікування, стали більше уваги приділяти профілактиці. І, в принципі, основний проблемний момент – це все ж таки незнання людей стосовно шляхів передачі, а відповідно, яким чином можна себе убезпечити. Ну, розкажіть, будь ласка, ж, докладніше. Які ж, відповідно, да, на питання. Катя, прикладом, ви ж відвідуєте манікюрні салони. Так. Перший ризик. Андрій, ага. Ви ходите до стоматолога? Так. Другий ризик. Ваші друзі мають татуювання? Так, да, є такі. Ще один ризик. Нічого тобто собі. Все, як можна узагальнити, будь-які травмуючі елементи з шкірними покровами. Небезпека вірусу гепатиту С полягає в тому, що він дуже стійкий у навколишньому середовищі. Якщо порівняти два віруси – ВІЛ і гепатит С, ВІЛ він зберігається в організмі людини, гепатит С він стійкий у зовнішньому середовищі. Якщо у кількісному показнику, то гепатиту С потрібно для того, щоб інфікуватися, в 10 разів менше, ніж ВІЛ. І гепатит С, відповідно до цього, більш швидшими темпами розповсюджується. Як берегтися тоді? Все-таки, так, да. Ми ж ходимо до стоматолога і манікюрні салони. Звичайно, треба просто спостерігати, що все, весь інструментарій, який використовують на вас, був стерильним. А головне, щоб він був, відкривався перед вами, щоб це або із автоклави, або це ті інструменти, які використовують тільки якби для вас. Основна порада для дівчат, які роблять манікюр, просто придбати собі манікюрний набір, яким працює майстер, щоб ви знали, що це тільки ваш. І працює майстер лише з вами. Ви з ним прийшли, вам зробили манікюр, і ви прийшли. Основна порада щодо стоматологів – це все ж таки намагатися приходити зранку до стоматолога і бути в ньому впевненими. І один раз просто запитати, яким чином оброблюються інструменти. Щодо татуювання, потрібно не тільки пам'ятати про те, що голка має відкриватися при вас, те, що мають бути надягнуті рукавички, але також, що фарба має бути відкрита при вас. Тобто, що ваша особиста фарба, за допомогою якої вам зроблять татуювання. Тобто, елементарні речі, елементарне споглядання і кілька питань до початку будь-якої маніпуляції – це вже для вас, можна сказати, гарантія того, що ви себе убезпечили. Той самий момент там маніпуляції в лікувально-профілактичних закладах, про це теж потрібно дізнатися. Адже багато хто бачить, що, прикладом, в салонах або у стоматолога просто протирають спиртову серветкою, і всі думають, якби, що, в принципі, питання знято. Це називається просто дезінфекція. Але ніякого відношення до вбиття потенційного вірусу гепатиту С це не має. Тому що для того, щоб його вбити, це потрібно кілька годин при високій температурі в автоклаві. А ультрафіолетове випромінювання – це просто гарна картинка.
А щодо лікування? Взагалі-то, ну, скажімо так, хвороба то страшна, але вона лікується. Вона лікується. А головне, що потрібно пам'ятати, в чому її небезпека, 80% проходить безсимптомно. Тобто, як правило, люди звертаються вже тоді, коли трошки запізно, тому саме, на мою думку, гепатит С – це такий момент, коли краще попередити, ніж усувати наслідки. Просто елементарно убезпечити себе, потім своєчасно тестуватися, проходити діагностику. Є тест-системи, є, можна проходити тестування у лікувальних закладах. І якби моя особиста порада для тих, хто боїться лікарень, прийдіть, просто станьте донором. Для людини, якщо у вас немає протипоказів, просто станьте донором. Є 20 мл крові, береться саме на аналізи. Ви допоможете комусь, якщо ви не маєте протипоказань за станом здоров'я. І таким чином перевірите себе на наявність, в тому числі і гепатиту С. І ще можна це зробити сьогодні, так? Я так, розумію. Сьогодні вже, так, вже традиційно до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, 28 липня, це така незмінна дата, наша організація «Світло надії» спільно із медиками проводять вуличні акції. Цьогоріч це вже традиційно на Театральній площі, починаючи з 3-ї години, всі бажаючі можуть прийти і протестуватись. Нічого страшного, це просто індивідуальний тест. Ось сюди укол у пальчик, 10 хвилин, ви знаєте результат, це тестування швидкими тестами. 10 хвилин укол. 10 хвилин, ваша просто крапелька крові, і ви вже знаєте, дуже якби хочеться, щоб показали виключно негативні результати все ж таки, але знову, якщо продовжувати далі цю тему, ми маємо знижки на проходження діагностики, якщо у людини часом, раптом буде діагностований вірусний гепатит С, йому потрібно пройти обстеження, аби дізнатися, який генотип, тому що там ще є дуже багато складностей, в залежності від того, який генотип, залежно від того буде і призначатися лікування. З лікуванням вже ситуація стала набагато простішою, починаючи з 2014 року, за минулий рік близько 50 людей отримали лікування, більшість із них було успішним. Зараз почалося лікування по новій програмі, тож ми закликаємо людей, перш за все, бути обаченими до власного здоров'я. А вже потім, якщо все ж таки така ситуація склалася, звертатися до лікаря-інфекціоніста, ставати на облік і вже вимагати лікування, тому що воно вже стало доступним. Звичайно, не в тій кількості, але вже це певна відповідь епідемії. Але знову ж таки, головне завдання, яке ми ставимо перед собою, це інформувати населення. Тому що якщо знають шляхи передачі, знають ризики, відповідно знаючи їх, можна мінімізувати. Ніхто ж не говорить, що якби не потрібно робити манікюр. Потрібно, але убезпечити себе. Якщо ви все ж таки вирішили, що без татуювання не життя, то переконайтеся, що воно буде для вас безпечно. Татуюйтеся безпечно. Крістіно, ще раз, 15.00, це початок на Театральній площі сьогодні, так? По тривалості, скільки триватиме акція? Ну, я думаю, години дві, так це точно. В принципі, це жива черга, люди підходять, отримують порядковий номер. Не обов'язково, тобто клієнт кодується, це добровільна. Тобто це анонімна, це анонімна, це анонімна, це безкоштовно. І це головне, це бажання людини, і по часу це десь 10-15 хвилин вашого часу. Тобто робиться маніпуляція, людина може там вийти 10-15 хвилин погуляти, просто підійти, сказати свій номерок і, відповідно, якби дізнатися, будемо сподіватися, що і здоров'ям якби все гаразд. Але все ж таки бажано якби мінімізувати для того, щоб не було опасіння за своє здоров'я. Ну що ж, будемо сподіватися на це, що все-таки сьогодні будуть всі негативні результати. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії була Крістіна Криженко, піар-менеджер благодійної організації «Світло надії». Ми говорили про вірусні гепатити.